Опівдні, у спекоту дня, із самарійського села, із тінню смутку на очах, із водоносами в руках спішила жінка до криниці води набрати і напитись. Життя немає без води, хоч соромно, та треба йти, бо в хаті вже зовсім немає. Так їй нелюбі пересуди, ті, що про неї кажуть люди, хоч з хати нікуди не йди. Аж зирк, тіні біля криниці, сидить єврей сам наодинці, напитись просить він води. Жінка стала і здивуванням запитала, чи справді це почула я? Єврей Самарію обходить, в самарське місто не заходить, ніде ні з ким не розмовля. Якби ти знала волю Бога і той дарунок, що від нього, сама просила б, він би дав води напитися живої, цілющої і неземної. Ісус так жінці відказав. Та що ти кажеш, чоловіче, у тебе й зачерпнути нічим, і звідки ти її візьмеш? Колодязь он який глибокий. Ісус їй відповів, а спокій ти із криниці зачерпнеш? По воду цю ти прийдеш знову, я ж дам життя тобі основу, і спраги ти не матимеш тоді. Якщо це справді так надійно, то дай мені, щоб я постійно не йшла сюди на самоті. Піди додому, не барися, і з чоловіком повернися, і бажання збудеться твоє. Не маю мужа, відказала. Ти правду кажеш, 5 їх мала, не чоловік і той, що є. О, Господи, пророк ти, бачу, скажи нам правду, де вклонятись ми маємо Богові живому. На цій горі вклонялись предки, ви ж кажете, що тільки треба іти у храм Єрусалиму. Настав час нового завіту, і усі люди всього світу вклонятимуться в дусі правди на всякім місці, в кожнім часі, і будуть поклоніння ваші лиш щирі до вподоби завжди. А ти ж насправді є Месія, ти все сказав, ти сум розвіяв, ти вигнав з мого серця зло, я сказати мушу, побігла жінка у село. О, люди, йдіть і подивіться, сидить ось там біля криниці Спасителя великий син. Він геть усе про мене знає, він і живую воду має, чи не Месія часом він? І бачать люди, що за диво, і жінка ця така щаслива, раніше такого не було, раніше ні з ким не розмовляла, а то така привітна стала, аж розбудила все село. Стоять порожні водоноси, а по натоптаній дорозі спішить населення села. То їх назустріч до Месії із серцем сповненим надії простая жінка привела. Амінь.